Дро колись сказав, пам'ять людини – це фортеця, більш складна і заплутана, ніж велетенське місто. Та ми винайшли ключі від фортеці. Перші слова сина та останні слова матері. Поцілунок коханця, омана батька. Таємниць більше немає. А якщо зміна одного спогада може перевернути життя людини, то зміна однієї людини може перевернути світ. Такою була моя робота, доки усе це не зробили мені. Вони промили тобі мізки. Як я можу тобі тепер довіряти?